Звернення до уряду щодо нарахування субсидій, конфліктні земельні питання, звіт прокурора Івано-Франківська. Чергова 21-ша сесія міської ради була плідна і жвава. На засідання прийшли мешканці обласного центру, а також бійці АТО, яким обранці виділили земельні ділянки під будівництво житла. Наші кореспонденти з подробицями. У міській раді утворили депутатську групу, яка допомагатиме учасникам АТО. Діятиме на принципах самоврядування. На початку сесії до депутатів звернулися місцеві жителі, які виступають проти будівництва школи у межах вулиць Стуса 24 серпня на Каскаді. Нами було подано заява, колективна заява, пропозиція на ім'я заступника начальника архітектури Прокопчука Артура. Стосовно категоричної нашої незгоди. Згідно постанови Кабінету міністрів 555 від 25.05.11 року, пункт 7 говорить, що право вносити пропозиції стосовно таких забудов, розглянути забудов і ДБТ, мають першочергове ті власники земельних ділянок, які безпосередньо межують з проєктованою під забудову ділянкою. За словами міського голови Руслана Марцінківа, на генплані ця територія не позначена як водойма, тому ділянку можуть віддати під будівництво нової багатоповерхівки. Щоб цього не сталося, на місці озера хочуть збудувати освітній заклад. Щоб там не виросла чергова забудова, тому що ця водойма сьогодні не є ні в одній карті водгоспу, а кар'єр, щоб завтра ніхто не спокусився забудувати там, поставити дев'ятиповерхові будинки. Тому ми вийшли з такою ініціативою і в генеральному плані, і в відповідно в детальному плані території передбачити цю школу під школу. У підсумку міськрада погодила детальний план території під будівництво освітнього закладу на Каскаді. 23 обранці проголосували за. Натомість перенесли розгляд питання щодо скандальної земельної ділянки на Коновальця. До депутатів звернувся мешканець цієї вулиці Тарас Дудач. Громада проти погіршення своїх умов проживання і просить міську раду видати їм кращу ділянку для забудови. Після цього представник від громадської організації «Воїн АТО» попросив обранців відкласти питання, аби обидві сторони мали можливість домовитися. А розпочали сесійне засідання зі звернення до уряду щодо нових обмежень із нарахування субсидій. У Франківську більше ніж удвічі зменшилася кількість домогосподарств, які отримували компенсації. Новий порядок нарахування субсидій вже спричинив хвилю невдоволення громадян. Почастішили скарги щодо відмови у наданні субсидії, оскільки в складі домогосподарств є зареєстровані особи, які фактично не проживають, перебувають за кордоном та не допомагають своїм рідним. Збільшується кількість розлучень тощо. Вимагаємо від Кабінету міністрів України розширити перелік осіб, які має призначати житлова субсидія, та внести зміни до положення про порядок призначення житлових субсидій. Прозвітував про роботу перед обранцями і франківський прокурор Ігор Стефанишин. Міський голова передав очільнику прокуратури чорний список наливайок і гральних автоматів. Ми понад 50 листів направили і в поліцію, і в інші правоохоронні органи щодо гральних автоматів і наливайок. У мене тут є просто всі адреси і копії за всі роки. Я знаю, що деякі заходи були вчинені. Тобто на площі Міцкевича був закриті гральні автомати. Але дуже багато адрес цих є сьогодні звернень. Є складність у тому, що проводяться дуже тривалі експертизи. І жодна з них не завершена. Якщо ми вдалося нам завершити по спірту відповідні експертні дослідження і встановити вини, то на даний час у сфері викриття незаконну діяльність, пов'язану з гральним бізнесом, поки що кінцеві рішення не прийнято, але всі необхідні слідчі дії направлені для того, щоб належним чином їх розслідувати, проведені. Франківські депутати розглянули питання про кадрові призначення в освіті. Чотири заклади отримують нових керівників.